Тишком-нишком, чапи-лапи, в капелюхах, як гриби, гноми шастають ночами. Чапи-лапи, сніг рипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть. Сварять зорі, сніг, погоду і котів, і довгу путь. Звісно, їм таки не з медом. Ніч, коти, ще й мерзнуть вуха. Червоніють між заметів чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті. Лиш сипнуть в шибкі віконні, дітям сняться сни казкові. В них носи смішні, червоні, і хода у них чудна. Але ти не бійся, доню, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа. Пробурмочуть: що за смішки? І розсерджені одразу перетворяться на шишки. Тишком-нишком, тишком-нишком.